Пожежник із Шевченківської громади Олександр Степаненко відпрацьовує в день до 4 викликів. Останнім часом дуже часто виїжджаємо на пожежі, в день по 3-4 виклики буває. З однієї пожежі переїжджаємо на другу, іноді не вистачає води, а іноді навіть палива. Іноді доводиться ліквідовувати пожежі на нерозмінованих полях, говорить Олександр. Місцеві фермери скошують зерно і спалять стерню. Це перше. А по-друге, спалять незасіяні поля для того, щоб розмінувати таким чином, провести розмінування. Ми себе наражаємо на велику небезпеку, тому що замінувані посадки, детонують дуже часто боєприпаси. Тому це дуже небезпечно. Станом на 10 липня на Миколаївщині зареєстровано 536 пожеж. У 2022 році в цей період фіксували 591 пожежу, розповідає речниця ДСНС у Миколаївській області Іляна Пацюк. Найчастіше горить суха трава та чагарники. Щодня реєструються пожежі на відкритих територіях. В переважній більшості саме людський фактор впливає на виникнення пожеж. Це необережне поводження з вогнем. Також горять лісові масиви. На Миколаївщині це частіше за все хвойний настил. До речі, підрозділи головного управління ДСНС України в Миколаївській області щодоби виїжджають на гасіння пожеж. Також ще сміття хвойного настилу, сухої трави та чагарників. Щоденні пожежі в області спричинені і спекотною погодою, розповідає еколог Олег Деркач. Вони призводять до значного руйнування довкілля. Якщо це спалювання здійснюється на полях, наприклад, залишки стерні, в першу чергу ці пожежі вони руйнують верхній родючий шар ґрунту, знищують мікрофлору, яка дуже важлива для біологічних процесів, для ґрунтоутворення. І, звісно, вони забруднюють атмосферне повітря, шкодять здоров'ю людей, які, наприклад, дихають цим повітрям. Це приводить в свою чергу, оскільки ми знищуємо рослинний покрив, це веде до зростання ерозійних процесів, до ерозії. Головне управління ДСНС у Миколаївській області закликає місцеве населення не порушувати правил пожежної безпеки, не палити сухостої та сміття, говорить Іляна Пацюк. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.